В'їзну браму палацу Потоцьких відреставрують до середини літа. Раніше передбачалося, що її реконструкцію здійснять до Дня Івано-Франківська. Фахівці львівської фірми-підрядника наразі закріпили напівзруйновані фрагменти брами. Надалі вони проведуть інженерні дослідження технічного стану споруди та фасадної частини огорожі. Потім реставратори внесуть корективи до проекту їх комплексної реконструкції. Приступивши до роботи, ми зрозуміли, що треба провести в першу чергу роботи по закріпленню споруди. Будемо говорити так по-простому, що вона не впала комусь на голову, ті скульптури зверху, які стоять, бо технічний стан вимагав такої інтервенції швидкої. Реставрація в'їзної брами – це лише перший крок до відновлення всього комплексу палацових споруд, запевняє представник власника палацу Потоцьких Вадим Пісний. І додає, історична пам'ятка у середмісті – це надбання громади Івано-Франківська. Втім, яке саме призначення буде у будівель палацового комплексу після реконструкції, ще не знає. Це культурна спадщина, надбання всього міста і ніяких торгових центрів тут не має бути. Ми спочатку зробимо реконструкцію брами, також відновимо паркан, а після цього вже перейдемо безпосередньо до реконструкції всього комплексу палацу Потоцьких. Реконструкцію брами палацу Потоцьких повністю фінансує власник історичного комплексу. Попередній кошторис робіт – 500 000 гривень. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на Вежі.